Щоліта у червні у старих кодаках збираються разом, аби погудіти. Традиційне фольклорно-спортивне свято так і називається – Січ гуде. Народні гуляння розпочинаються зранку і тривають до останнього. Бачила, що люди вигадали цього року і наша Ольга Сидоренко. До гурту козаченьки, збирайтесь на свято. Рідна мати Україна буде вас вітати. Рідна мати Україна буде вас вітати. Під такий заклик збиралися не тільки козаки, а й усі охочі. Вишиванки та шаровари у натовпі подиву ні в кого не викликали. Самое главное то, что те старые традиции на сегодняшний день возрождаются. Старі кодаки – це родзинка Дніпропетровщини. И так как здесь начинается первый запорожский порог, все козацтво начиналось, я так предполагаю, отсюда. Усе чи ні, але сьогодні козаків тут точно було вдосталь. Вони демонстрували українське бойове мистецтво – спас. У давнину його опановували козаки з пластунського куреня. Цей вид бою дозволяв воїну одному виходити проти кількох ворогів. Микита і Влад займаються спасом уже понад 8 років. Про те, що обрали українське мистецтво, а не бокс, карате чи дзюдо, не жалкують. На запитання друзів відповідають. Відповідаю, що це українське, це своє, це закладено в душі в собі, що краще цим займатися, чим ходити там по вулиці, там курити, пити. Хвацько осідлали коней і наймолодші козачата. Я займаюся чим пишається Україна. Це і вірші, танці, і пісні, і козацьке бойове мистецтво. По-моєму, 10 років. Насправді Ярослав трохи помилився. Він займається спасом 2 роки. Самому ж виповнилося 6. Повоювавши, перейшли до смачної частини свята – частування козацьким кулішем. Після довгих умовлянь господині погоджуються поділитися секретом приготування. Готувала обикновено, каша пшона, помили пшоно гарно, картошку трошки, як положено. Засмажили хорошо, масло кинули, сало нажарила. Усе добре, по вкусу посолила. Козаки не робили з їжі культу, але від смачної страви ніколи не відмовлялися. Скуштувати куліш сьогодні змогли і всі присутні. На додачу щедрі господині частували ще й салом. Козацького кулішу пообіцяли і нам, тож ми вас залишаємо і йдемо смакувати. Ольга Сидоренко, Юлія Гаврилова, Віталій Правдюк. Деталі.